До Миколаєва із зони проведення операції об'єднаних сил повернулися військові двох бригад. У центрі Миколаєва стався витік на водомережі. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Всі підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти та 406-ї окремої артилерійської бригади вийшли з зони проведення операції об'єднаних сил на місце постійної дислокації у Миколаєві. З цього приводу під акомпанемент військового оркестру бійці маршем пройшли вулицями міста, поклали квіти в пам'ять про загиблих морпіхів до пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Колона сформувалась біля головних воріт парку «Перемога», що на проспекті Героїв України. Маршрут визначили наступний. Пушкінською колона рушила до вулиці Шевченка. Першими йшли музиканти оркестру, за ними – командування бригади. Далі – структурні підрозділи. Командири батальйонів несли портрети загиблих у цій ротації бійців. На перехрестях колону зустрічали містяни синьо-жовтими надувними кулями, прапорами. Повернувши з Пушкінської на Шевченко, особовий склад дійшов до Соборної. Звідки цією ж вулицею морпіхи рушили до пам'ятнику десанта Костянтина Ольшанського. Тут на бійців вже чекали рідні та близькі. Зустрічаю чоловіка. Слава Богу, дочекалася. Живий, здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Скільки б не бачилися, дуже довго завжди. Завжди дуже довго чекаєш, але вірю, чекаю і приїжджає. За півроку перебування на сході країни бригада втратила 15 побратимів. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. На жаль, у нас є втрати. Ми шануємо всіх загиблих морських піхотинців. Ну і є чим відзвітуватись, що ми досягли. Насамперед, ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас щипали, ми давали адекватну відповідь. 21-річний Олександр Линчевський з Черкащини, чиє фото тримають в руках бойові побратими, загинув на Донеччині під час обстрілу. Серед присутніх – його батьки. Новий. Не дочекалися. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Загинув. Загинув. Кулі снайпера. 11 вересня. Хвилина мовчання. Покладання квітів. Ця ротація дуже у нас була важка, противник дуже давав агресивну відповідь, дуже були втрати у нас, ну, нас це нічого не зламало, ми йшли, стояли до кінця, впевнено, давали адекватну відповідь. Ну, у нас всі вдома чекали наші рідні, жінки, сім'я і дружина. І донька. Поклавши квіти, бійці та командування перейшли до Миколаївського академічного художнього драматичного театру, де їх нагороджували представники різних гілок влади та вище командування. Командувач військово-морських сил України Ігор Воронченко вручив командирам 36-ї бригади Андрію Гонатову та 406-ї артбригади Андрію Шубіну сертифікати на заселення військовослужбовців за контрактом у казарми поліпшеного типу. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У центрі Миколаєва на розі вулиць Соборна та Велика Морська вчора стався витік на водомережі. Більше доби на місці працювали співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». На місці пориву – екскаватор і аварійний автомобіль. Працюють 4 слюсарі та 1 електрогазозварювальник. Під час виконання робіт кілька разів перекривали водопостачання, каже Петро Стехін, який живе і працює у будівлі, яка розташована поблизу місця, де сталася аварія. Вчора вночі дуже слабко йшла вода. Вранці начебто трішки додалося, потім знову. Зараз води немає.
Чоловік говорить, про можливе відключення води прочитав у інтернеті, тому встиг підготуватися. Вчора, коли вода стала погано йти, то я набрав собі фільтрованої води про всяк випадок. Кілька банок. Живемо. Надускладнень точно не було. І дякую за те, що вода все-таки у нас йде. І з дуже невеликими перервами, чесно вам кажу. Так що претензій до водоканалу у нас немає. Нехай працюють. Ліквідовувати наслідки пориву почали вчора. Бригади працювали і вдень, і вночі. Хлопці, бригада, а ремонтників залишились для ліквідації цього витоку у нічний час, так як там дуже навантажена транспортна магістраль, тому ми працювали вночі. Вночі убрали цей виток. Ну, не до кінця виконали роботу, виконали тимчасово. Сьогодні ремонтники замінили 3 метри труби діаметром 100 мм. Про причини аварії говорить начальниця водопровідної мережі міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюра. Це те, що ця мережа вже зношена, доволі таки вже стара, і прийшла вже їй пора її міняти. Зараз ми положили трубу, яка прослужить не тимчасово, а буде працювати нормально і довго. Станом на 18:30 аварійно-ремонтні роботи завершено, водопостачання відновлено. Завтра здійснюватимуть роботи з благоустрою території. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Передаю слово моїм колегам. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Зустрінемось о 13:30.